Звичайно, тренери поставили завдання, і головною задачею було його дотримуватись, не дивлячись на рахунок, не дивлячись на результат. Тому що, ну, очевидно, що це не та гра, яка нас цікавить, щоб віддаватися їй на 150%. У нас ще все попереду, ще навіть не почався чемпіонат. Тож так, я вважаю, що ми доволі добре дотримувалися завдання в деяких моментах. На жаль, не всю гру, нам ще є над чим працювати. Не знаю, ті голи, які ми пропустили, ми самі суперникові подарували. Тож, але коли ми виконували завдання і дотримувалися всього, чого нам казали тренери, то ну, гра складалася так, як ми хотіли, і все було чудово для нас. Ну, не знаю, чесно, може десь втратили концентрацію. Кажу, ще є над чим працювати, багато над чим працювати. І весь час, який в нас є попереду, ми будемо тільки вдосконалюватись з тим невеликим часом перед чемпіонатом, який у нас лишився. І також на чемпіонаті ми будемо з кожною грою вдосконалюватись і демонструвати тільки кращий результат. Перш за все, те, що з ними можна грати абсолютно спокійно. Гарна команда, дуже технічні, гарне катання. Є багато індивідуально сильних гравців, але це звичайна команда, з якою можна грати, можна обігрувати. І, ну, як я сказав, якщо дотримуватись тренерського завдання, то все в нас буде чудово. Не знаю, наскільки важко чи легко. У нас добре все виходить. Ми з хлопцями якось так вийшло, що ці покоління переплілися і все чудово. Звичайно, є над чим працювати. Все ще попереду, як я кажу. І в тому числі в колективному питанні також є над чим працювати. І вірю, що ми можемо стати набагато більш, не знаю, як сказати, сплоченими.